6 років тому Ельдар Гатамов у нічному клубі застрелив хлопця. Чому вбивцю випускають достроково та чи згодні з таким рішенням родичі загиблого? Не зробили дитині щеплення, можете забути про дитячий садок або школу. Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ, який збентежив батьків малечі. Замість спортивного майданчика та квітників – купи сміття та будматеріалів. Чому мешканці одного з ОСББ вже кілька місяців не можуть дочекатися завершення будівництва? Хто такий архітектор Нільсон і чи була Осипенко чоловіком? У Маріуполі почастішали випадки встановлення вказівників та аншлагів з помилками у назвах вулиць. Вітаю вас у студії, Наталя Дєдова. Про ці та інші події вже готові розповісти наші кореспонденти. Сьогодні гучна канонада сполохала мешканців усіх районів міста. У прес-службі операції об'єднаних сил порадили не турбуватись і пояснили. На Приморському напрямку проходять артилерійські навчання. Стосовно ворожих обстрілів, сьогодні було гаряче на позиціях захисників України поблизу Березового, Старогнатівки, Гнутового, Водяного та Широкиного. Окупанти використовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Один український військовослужбовець отримав поранення. Крім того, у Маріуполі працівники військової прокуратури разом з поліцейськими затримали заступника комісара одного з районних військкоматів на отриманні хабаря у розмірі 300 доларів. Провокації на воді. Представники ФСБ продовжують затримувати українських рибалок. Донецькі прикордонники нагадують, за російським законодавством екіпаж плавзасобу, який перетинає державний кордон, несе кримінальну відповідальність. Тому, аби уникнути ув'язнення на території країни-агресора, слід дотримуватися певних правил виходу в море. Треба обов'язково мати при собі документи, що посвідчують особу, і обов'язково, звичайно, виходити з пунктів базування. Українським рибалкам також слід пам'ятати, що краще не відходити дуже далеко від берега. Тобто рибалки дуже часто в такій погоні за гарним уловом вони намагаються відійти подалі, впіймати більше риби, але ніякий улов він не вартує, звичайно, їхньої свободи. Тут варто вчити рідну мову. У Маріуполі тривають роботи з благоустрою проспекту Миру. На перехрестях встановлюють нові таблички з назвами вулиць, але не всі аншлаги надруковані за правилами. Роботу над помилками проводила Тетяна Писарєва. Нові таблички з назвами вулиць маріупольці почали обговорювати у соціальних мережах. Містяни звернули увагу на знак, який з'явився на перехресті з вулицею архітектора Нільсена. Люди добрые, вы тоже заметили букву О в фамилии архитектора Виктора Александровича Нильсона? Безграмотные тупицы не могут даже на указателе фамилию правильно написать. Позорище. Ну, хоть написали архитектора, а не адмирала. С них станется. Написання власних назв регламентується нормами українського правопису 1993 року, роз'яснюють експерти. Правильно писати Нільсена, тому що це іншомовне прізвище і воно передається українською мовою за допомогою прийому транслітерації. Тому варіант Нільсона абсолютно неправильний. Більшість перехожих на новий знак на розі проспекту Миру і вулиці Осипенко увагу не звертають. Тим паче не помічають помилку в його назві. Осипенко? Вулиця Осипенко. Не помічаємо. Осипенко. Не замічаємо нас. Я думаю, навіть Осипенко, Осіпенко. Я затрудняюсь сказати однозначно, але те, що треба такі речі робити безукорізненно, без яких-либо орфографічних ошибок, це однозначно лице міста, прежде всього. Помилка в назві вулиці наприкінці слова, роз'яснює Тамара Голіоглу. Прізвище Осипенко українське, жіноче, тому що позначає героїню Великої вітчизняної війни, льотчицю Поліну Осипенко. Тому воно не відмінюється і має закінчуватися на О. А закінчення А тут абсолютно недоречне. А це вже мікрорайон Чорьомушки. У назві зупинки теж помилка.
Те, що в назві зупинки написали поряд і апостроф, ім'який знак, Владислава помітила не одразу. Ужас. З м'яким знаком, що ну стидно. Знаки виробляють у Києві, а встановлює турецький підрядник. Виправити помилки змусить місцева влада. Ми укажемо підрядчику на существуюче несоответствие і приймемо міри к исправлению этих орфографічних ошибок. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Чекали на затишне подвір'я, отримали зруйновану ділянку. По допомогу мешканці одного з ОСББ на проспекті Перемоги звернулися на нашу гарячу лінію. Чому вже 2 місяці робітники не продовжують будівництво, з'ясовувала Олена Гнізділова. Ми граємо і літам, і граємо на площадці. Першокласник Михайлик полюбляє грати у футбол на полі біля дому. Тепер замість спортмайданчика – купи сміття. Доводиться бавитися тут, і хлопчик приходить додому з саднами на колінах, каже його мати. З'ясувати причину зупинки будівництва затишного подвір'я Євгенія намагалася у голови ОСББ. Коли йому задаєш питання, коли це все буде закінчено, він говорить, можливо, до декабря, якщо з'являться гроші. А куди ділять гроші, він в відповідь улыбається. Демонтаж старого подвір'я підрядники розпочали на початку серпня. Покриття футбольного поля зняли, а з ним лавки, стільці, квітники і перекладини. Після цього зникли, а сміття залишили, скажуться місцеві. От єдине, що додали 3 кучі шлака. Все. Бордюри вигрузили, бо і сторож є, але потихонечку розворовувались. Ми теж цим возмущались, але нам сказали, що це не ваше діло, бордюри докупимо. Також люди занепокоєні тим, що дощі змивають з розібраної зеленої зони бруд на дорогу біля 9 поверхівок. Ми не то, щоб возмущені, але нам це дуже не подобається. Ми готові потерпіти. Ну, як-то дайте нам, пусть дадуть нам якусь надію, що все-таки це завершиться, хоча б к зимі. У профільному управлінні людям пообіцяли допомогти. Запланирован вывоз мусора, там порядка 15 самосвалов необходимо вывести. А также будут дальнейшее проведение работ, бригада 4 человек будут в том графике, в котором запланировано, выполнять эти работы. То есть мы четко можем сказать, что в рамках реализации программы «Уютный двор», в рамках поддержки домового СНД, в том числе этого дома, до 1 ноября 2018 года этот двор будет полностью готов. Відновити будівництво пообіцяли вже завтра, а у районній адміністрації проведуть роз'яснювальну бесіду з головою місцевого ОСББ. Олена Гнізділова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Спалах кору в Маріуполі посилюється. З симптомами захворювання до медиків звернулися вже 12 вихованців центру опіки. Один з них нещодавно повернувся з Івано-Франківської області. У МОЗі нагадали, від початку року інфікувалися понад 30 тисяч українців. 13 випадків закінчилися смертю. Найбільше у Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях. У нашому місті за 2 тижні з цим вірусом потрапили до лікарні вже 20 дітлахів. Час дітей вже була привита, час дітей була привита раніше, тому треба розбиратися. Діти, які були привиті після першого випадку, 3-5 вересня, ще не виробився імунітет. На сьогоднішній день стан дітей з середньої тяжкості, ну, в принципі, всі отримують лікування згідно протоколу. Радикальне рішення дітям, яким не зробили щеплення, заборонили відвідувати дитсадки та школи. МОЗ разом із Міністерством освіти видали відповідний наказ 6 вересня. Як відреагували на нововведення батьки та медики, розпитувала Вікторія Калашникова. Ці матусі чекають, доки в їх дітей закінчаться шкільні заняття. Новину про те, що школярі без щеплення не зможуть навчатися, чують вперше. Ставлення до цього неоднозначне. Проти насчет цього. Ну, некоторі робили, некоторі відмовились. А якщо так, як у нас ніхто ні за що не веде, не має ніякої відповідальності, то ні. Это будут очень большие везде скандалы. Полностью поддерживаю, у меня тоже ребенок полностью привит, практически. Если не будут прививаться, как в нашей стране 19%, да, я так слышала, прослойка населения привита,
ну что, мы вымрем все от чего-нибудь, от каких-нибудь болезней. Это все индивидуально. Это может быть непереносимость вакцины ребенка вообще как в целом. Поэтому, может быть, у меня, у моей племянницы на фоне этой прививки, которую сделали, астма. Поэтому тут сложно сказать, это рулетка своего рода. Ну, не делать тоже нельзя. Проте, за словами фахівців, на дітей, яким протипоказані щеплення, новий наказ не розповсюджується, а батькам решти шкільні медсестри мають пояснити необхідність вакцинації. З батьками просто треба роз'яснительну бесіду вести, более как подробнее им рассказывать, что за вакцина, чей производитель, потому что больше всего их этот вопрос волнует, чтобы вакцина была качественной. За словами Оксани, за час її роботи у дітей після щеплень не було жодних серйозних наслідків, а місцеве подразнення краще перетерпіти, ніж потім лікувати важкі захворювання. Олексій з цим погоджується. Маленькому Іллі робить всі необхідні ін'єкції. Слідували повністю рекомендаціям нашого врача. Прививки – це, мабуть, залог все-таки здоров'я наших дітей. Другокласниця Яна щеплення не любить. Коли я була маленька, мені робили больно. Її мама Вікторія плану вакцинації не дотримувалася, побоювалася. Послідки після прививок. Або некачественної вакцини. Щоденно у кабінеті щеплень 3-ї дитячої поліклініки приймають до 70 дітей. До збільшення роботи медики готові. Я вважаю, що це правильно. От зараз центр опіки, извините, корь, тільки по той причині, що там половина нету сведення прививках. Привитые діти, не привитые. Якщо вони були в таких сім'ях неблагополучних, звісно, у них така біда. Також і в школі діти організовуються. І виходить, що один непривитий може заразити і пострадати всі діти окружаючі. Вимоги, що містяться в новому наказі, передбачені 15-ю статтею закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Спеціалісти радіють. Нарешті урядовці звернули увагу на це питання. К сожалению, эта новость поступила очень поздно. Я считаю, что это нужно было делать раньше. Потому что сегодня весь мир занимается профилактической медициной. А мы почему-то, вот когда уже жареный петух клюнет, когда уже что-то случилось, вот у нас сегодня вспышка кори. Медики наголошують, своєчасна профілактика інфекційних захворювань допоможе зберегти здоров'я та уникнути ускладнень надалі. Вікторія Калашникова, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Без хірургічного втручання у лікарні швидкої медичної допомоги провели першу операцію на серці за допомогою нового обладнання – ангіографа. Станом пацієнтки цікавилася Анна Мальцева. Ольга Іванівна – перша маріупольчанка, яку оперували за допомогою нового приладу – ангіографа. Розповідає, ані дискомфорту, ані болісних відчуттів не було. Дія апарату більше схожа на масаж. Наразі почувається відмінно та готова повернутися до звичайного життя, розповідає жінка. Я считаю, что это подвиг. Спасибо, так вот тетку притащили, положили, безжизненную, можно сказать. И вот на, я вот перед вами, через на другой день, через сутки я уже чувствовала себя очень хорошо. Спасли, вот именно что спасли. Це надсучасне обладнання, розповідають лікарі. Тестувати апарат почали у понеділок, аж раптом до них потрапила нова пацієнтка. Діагноз у жінки виявився критичним, тому вирішили діяти негайно. Було прийнято рішення, так як є така от зараз у нас можливість для всіх хворих, які от по нещастю, скажімо так, заболіли острим інфарктом міокарда. На сьогоднішній день діє програма, яка забезпечує безплатне стентування хворих з острим інфарктом міокарда. Головне – не зволікати і звернутися по допомогу вчасно, тільки-но відчули тривожні симптоми, наголошує головний лікар Сергій Орланський. На сьогодні у нас є все для оказання допомоги хворим з інфарктом міокарда. Тому, поки ми ще, можна сказати, в широкому сенсі слова не почали активно працювати, але хворих з інфарктом міокарда ми вже готові оказувати їм допомогу безплатно. Рятувати життя завдяки новим технологіям – це новий рівень медицини нашого міста, підкреслила Ксенія Сухова. Є чим гордитися, тільки вийшла з операційної, це дійсно інноваційно, це так, як це виглядає в Європі, це так, як це виглядає в кращих центрах Києва і обласних центрах України. Тому я думаю, що ще не одна життя буде спасена в цьому центрі, і це ключова задача. Анна Мальцева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».
Далі буде скаргу щодо дострокового звільнення Ельдара Гатамова. В апеляційному суді знову не розглянули. Нагадаємо, за вбивство у нічному клубі «Арка» чоловіка засудили на 12 років. За законом Савченко, суд достроково звільнив злочинця, але прокуратура з таким рішенням не погодилася. З чергового засідання повернулася Валентина Чурікова. Апеляційний суд Донецької області. Розгляд скарги щодо звільнення Ельдара Гатамова. На рішення суддів чекає мати Северина Кравченка Галина. 6 років тому її 22-річного сина застрелили у нічному клубі «Арка». Просити можна того, хто розкаювається, хто дійсно осознав свою вину. А тут я цього не бачу. У мене таке відчуття, що він не розуміє взагалі, за що він сидить. Вирок 15 років за ґратами, потім пом'якшення – 12. Згодом взагалі дострокове звільнення. Суд випустив Гатамова за законом Савченко. В соответствующе с действующим законодательством лицо, которое отбыло в данном случае 3/4 наказания, назначенное ему судом, получает формальное право на условно-досрочное освобождение. Фактически он более 9 лет, если не ошибаюсь, уже отбыл. Прокуратура з цим не погоджується. Розгляд скарги щодо звільнення Гатамова в апеляційному суді проходить вдруге. Засуджений у залі, але адвоката немає. Тому з метою додержання права на захист особи, яка тримається під вартою, слід відкласти розгляд апеляційної скарги. Наступне засідання в апеляційному суді за справою Ельдара Гатамова відбудеться 1 жовтня. Валентина Чурікова, Євген Ткаченко. Інформаційна програма «Дзеркало». Енергобезпека країни у пріоритеті. Про це гірники Добропілля заявили під час зустрічі з народним депутатом Сергієм Тарутою. Нардеп побував у декількох шахтоуправліннях. Як оцінив їх роботу і на чому акцентував увагу шахтарів? Далі в сюжеті. У шахтоуправлінні Добропільське вугілля видобувають цілодобово. Володимир Гірник вважає, шахта – це майбутнє Донбасу, але без підтримки держави не обійтися. По техніці безпеки, мабуть, потрібно фінансування, спецодежда, ну і, мабуть, вже обладнання для добичі. Обговорити перспективи розвитку підприємств до гірників приїхав народний депутат Сергій Тарута. Енергобезпечність країни – це пріоритет. Я считаю, что это правильно, чтобы и шахты государственные, и частные, и любой формы собственности, они работали, потому что здесь живут наши люди. Промисловість підприємств Донбасу дійсно потребує додаткових інвестицій, вважає нардеп. И угольная промышленность, металлургическая, коксохимическая – это очень финансово емкая промышленность. Она требует огромных денег на развитие, на инвестирование в новые технологии, в разработку новых лав. И, естественно, очень важно, чтобы государство понимало, что труд шахтеров – это труд уважаемый. Сьогодні у Добропіллі будують новий стадіон, спорткомплекс, сквери та дороги. Але місцеві вважають, запорука процвітання шахтарських міст – це насамперед безперебійна робота вугільних підприємств. Олена Успенська, Володимир Краснов. Інформаційна програма «Дзеркало». Від нападів він втрачає свідомість. 7-річний Гліб з Авдіївки страждає від епілепсії. Через це пропустив перший рік навчання у школі, зараз має надолужити втрачене. Проте чи зможе за станом здоров'я? Я просто хочу бути здоровим. Напад завжди починається раптово. Тіло 7-річного Гліба сковують судоми, він втрачає свідомість. Один раз було, по дорозі в школу ми йшли, упав. При этом он ударился лицом, даже выбил себе зуб. Лікарі не завжди поряд, тому на порятунок приходить мама. Я його все время обнімаю, все головне, щоб він в покої просто лежав. Заняття спортом і рухливі ігри під забороною. Гліб годинами бавиться собакою Еллі, навчив пса виконувати елементарні команди. Гуськови живуть на околиці Авдіївки поруч промзона. Щодня тут стріляють. Попав снаряд, загорів дім. На цій та сусідніх вулицях десятки розбитих будинків. Для дитини, хворої на епілепсію, навіть віддалений гуркіт гармат – серйозний стрес. От так, говорю, панікувати і геть тікати. Минулого року Гліб пішов до 1 класу, але через обстріли хворобу пропустив багато занять і за шкільною програмою не встигав. Я не успівав за математикою, за письмом.
Тепер він знову першокласник. Упевнений, що впорається. Головне, щоб напади не завадили. Якщо не будемо пити таблетки, значить будемо чекати очередного приступу. Алла – мама-одиначка, безробітна. Грошей на лікування дитини не вистачає. Із доходу, ну, у нас зараз 1700 дітські, виходить, ну, як мама-одиночка. По допомогу родина звернулася до фонду Ріната Ахметова. Гліба регулярно забезпечують протисудомними препаратами. Ринату Ахметову большое, очень большое спасибо, что он вот откликнулся, да, что он никого, вообще никого не бросает. Спасибо большое. За програмою «Ліки дітям» фонд Ріната Ахметова видав вже понад 4 тисячі наборів медикаментів. З них 1500 – це протисудомні препарати. Були всякі допомоги, але вони були разові. А Ринат Ахметов все-таки стабільно всім дійсно допомагає. Мама радіє, бо вперше за 3 роки лікарі повідомили добру новину. Ми хоча б немножечко, хоча б дуже маленька частина, ну, ми пішли на улучшення. Це дає надію, що правильне і безперервне лікування допоможе повністю перемогти хворобу. Наталя Дідова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, інформаційна програма «Дзеркало». Від реалізму до авангарду. У художньому музеї відкрилася виставка сучасного мистецтва. Понад 100 картин приготували маріупольські майстри до Дня міста, які саме бачила Анна Слюсарова. У доці, бухта, серзе, зварювальниця. За словами заслуженого художника України Євгена Скорлупіна, його картини символізують працю, а натхненням стало оточення. Відображає життя Маріуполя. Це я в порту родился, не родился, но жил долго очень. Поэтому часто ходил туда, судоремонтный завод, сам порт и писал по этому. Білі, жовті та фіолетові квіти, червоно-коричневі тони. Саме цей натюрморт відображає його певний період життя, розповідає народний художник Віктор Пономарьов. Яке время такі і картини? Що художник так же, як всі остальні, переживает определенный кусочек времени, исторический, и он не может быть в стороне, он обязательно это отражается на его картине. У цих роботах можна відчути любов художників до рідного краю, розповідає директорка музею Тетяна Булі. І запрошує на виставку долучитися до мистецтва маріупольських метрів. Это подарок наших профессиональных мариупольских художников жителям нашего города, мариупольцам. И они постарались на этой выставке представить лучшее своего творчества. Здесь более 100 работ, здесь и живопись, и графика, и декоративно-прикладное искусство, и медальерное. Анна Слюсарова, Артем Карабейцький, інформаційна програма «Дзеркало». На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.